щодо братської могили на місці поховання учасників січневих боїв за встановлення радянської влади в Одесі 1918 року. За архівними відомостями, у цій братській могилі поховані як представники одної протиборствуючої сторони, так і іншої. Тобто і бійці Червоної гвардії, а також бійці Української Народної Республіки. Цей об'єкт, він має дійсно як підземну частину, як саме поховання, а також він складається із надземної частини надгробного знаку. Я хочу сказати, що рішення про демонтаж, воно на сьогоднішній момент, ми не можемо оскаржувати його в тому плані, що правомірно воно прийнято по цьому об'єкту чи неправомірно. Нам потрібно його виконувати, і тому цей об'єкт передбачає усунення з громадського простору. Але сама технологія проведення робіт, вона якраз буде уточнена під час проєктних робіт. І цілком ймовірно, що окрім надгробку, потрібно буде провести ексгумацію і перенести рештки людей, які поховані в цій братській могилі, на інше місто. Місце, скоріше всього, всього на одне із кладовищ міста Одеси. Тобто, я вважаю, що ми обов'язково повинні передбачати і ексгумацію, і перенесення останків жертв січневих боїв 18-го року.